Всім доброго дня. В найближчі кілька хвилин про головні надзвичайні події доби готовий вести мову Кременчук оперативний. Розпочинаємо наш випуск з випадку на пам'ятному меморіалі. Вчора опівночі у парку Ювілейний невідомий підпалили пам'ятник воїнам АТО. У підніжжя стели запалили займисту речовину, через що ковані елементи та надпис пам'ятника виявилися закопченими. Інформація за фактом пригоди надійшла на лінію 102 від перехожого. Сьогодні зранку працівники КП «Благоустрій Кременчука» привели до ладу пам'ятний знак. За фактом ведеться перевірка. Патрульні поліцейські під час несення служби на вулиці Шевченка звернули увагу на чоловіка у дворі будинку. Він помітно нервував. Поліцейські у присутності свідків виявили у чоловіка ампули та пігулки невідомого походження, а також пакети з порошкоподібною та кристалічною речовинами, зовні схожими на наркотичні. Також з'ясували, що 34-річний мешканець Кременчука вже притягувався до кримінальної відповідальності. На місце події викликали слідчу оперативну групу, яка надалі встановить всі обставини справи. Першого серпня до Кременчуцької поліції з заявою звернувся 41-річний місцевий чоловік. Під час продажу електроінструменту його шукали інтернет-шахраї. Ймовірний покупець настільки увійшов в довіру до потерпілого, що той в телефонному режимі виконав всі вимоги злочинця. В результаті з карти зникли кошти в сумі понад 20 тисяч гривень. За фактом пригоди поліція розпочала кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України – шахрайство. Правоохоронці вчергове нагадують громадянам бути обачними під час здійснення інтернет-продаж та покупок. Сьогодні зранку до Кременчуцького відділу поліції звернулися мешканці Ревівки, які на місці будівництва приватного домоволодіння виявили крадіжку – електроінструменту. Зловмисники потрапили до будівель шляхом пошкодження рулетів та віджиму металопластикових вікон. Закликаємо власників подбати про безпеку власного майна шляхом встановлення град на вікна, сигналізації та систем відеоспостережень. Ви переглянули програму «Кременчук оперативний». Не порушуйте закон та будьте здорові!